Смачного вам. Дякую вам. Всього найкращого. Вам теж бути здоров'я. Людмила нині на ринку купує сало. Каже, це обов'язковий смачний додаток до вареників та картоплі у її сім'ї. Однак саме за минулий місяць український національний продукт увійшов до списку тих, що здорожчали. Та для нашої покупчині це не перешкода. Я купляю тоді, коли мені потрібно. Я не ограничую себе в ціні. А от справжній фурор здійняли інші традиційні харчі, що підстрибнули у вартості більш як на 8%. Та не стають доступнішими уже тривалий час. 4 місяці олія 54 гривні за літр. Нам кажуть, що урожаю в тому році не було, була засуха і була продажа за кордон. Біля окремих яток можна побачити черги за сезонними вітамінами. Однак за дійсно якісні теж доведеться доплатити. Хороша полуничка стоїть 55-60 гривень, черешенька теж тільки пішла така солодка, вона буде в пределах 100 гривень, 80 стоїти. От. Є й дешевше, але вона буде там трошки кисліше, водяниста. Натомість ціна яєць порівняно з попередніми місяцями приємно здивує. Водночас у травні були продукти харчування, які в порівнянні з квітнем впали у ціні досить таки суттєво. До прикладу, яйця подешевшали більше на 18%, в межах 5-1% подешевшали сири, сметана, молоко, цукор, маргарин, безалкогольні напої. До списку здешевілих можна віднести і овочі. На огірок впала ціна, на помідору впала, навіть на херсонську помідору впала ціна трохи. Однак молода картопля все ще утримує немалу ціну. Ірина Вітко, Антон Чапалда. Новини. Перший Подільський.